Людина живе до тих пір, доки про неї пам'ятають. Чим частіше, чим більше ми будемо проводити такі заходи, тим довше буде жити пам'ять про таких легендарних особистостей. Бо я не побоюсь цього слова, Ахват саме був легендарною особистістю. А снайперська група спецпризначення – це був той ідол Азова, куди всі хотіли потрапити. Це командир, який завжди з тобою, і мало того, він перший йде і веде тебе за собою. І знаєте, це типу в деяких речах це було як батько з сином. Типу він тобі досвід якийсь передає. Пам'ять живе про наших хлопців, про наших героїв, які загинули, захищаючи нашу батьківщину. Що про них не забувають, і їхня справа живе. Частина хлопців, які сьогодні будуть приймати участь в цих змаганнях, це особистості, які прийшли вже після повномасштабного вторгнення Російської Федерації, які пішли в новостворену снайперську групу спеціального призначення. Це гідний був воїн. Я дуже радий, що я служу в підрозділі, який він ще до цього пробудував. І тих людей знаю, які були під його командуванням. Це гідні воїни, мої командири вже. Я тільки радий, що я попав в такий підрозділ. Гарний спортивний дух, це завжди він є і має бути, через те, що змагання вивільняють. В голові завжди є думка про те, що хтось кращий, а справа її виконання завжди показують, хто насправді є кращий. Приємно долучитись до цього, бути частиною цього і підтримувати пам'ять про це. Пам'ять друга Ахвата, я його знав особисто, знав з того моменту, як прийшов в Азов з 20-го року, і бачив його там безпосередньо десь за тиждень до його смерті на Азовсталі. І це була людина, яка мене мотивувала своїми вчинками, яка мотивувала своєю роботою. Треба пам'ятати тих, хто віддав своє життя за Україну, за українські землі, за українську націю. І треба пишатися, підтримувати тих, хто досі віддає своє життя, віддає свій час, віддає свої сили і здоров'я. Так само військовослужбовці, які наразі воюють, військовослужбовці, які знаходяться в російському полоні. Треба про всіх пам'ятати і за всіх боротися, і всім допомагати. Насамперед сюди приїхав чисто для того, щоб випробувати себе, згадати друга Ахвата, просто побути зі своїми побратимами, провести час спільно. Також познайомитись з багатьма новими людьми, тому що сьогодні на цьому заході зібрались в основному найкращі сини спецпідрозділів. Тому, чесно, для мене це велика честь перебувати навіть зараз в такому стані. Буває, що треба бігти прям, там п'ятки горять, і при цьому в тебе можливий там контакт, і потрібно себе тримати в формі і влучно стріляти. Мені тільки 20, тому для мене мене це надихає. Надихає розвиватися далі, бачити конкуренцію, бачити професіоналів, і це дуже круто. З самого дитинства, можна сказати, мріяв стати снайпером. Я вважаю, що тоді снайпера робили дуже велику роботу, дуже велику, особливо професіонали, такі як Ахват.
враження чудові, прекрасні. Хороші люди, хороші побратими, які з останніх сил намагалися максимально швидко все зробити і показати максимально хороші результати. Ми такими турнірами показуємо, що ці люди не забуті, що ми про них пам'ятаємо, ми цінуємо їхній вклад і ми продовжуємо робити ту справу, за яку вони віддали своє найдорожче, тобто життя. Ідіть у військо, не потрібно боятися. Військо вас загартує, зробить з вас воїнів, покаже вам, в якому напрямку рухатись, як розвиватися і навчить взагалі жити в цій ситуації, яка в нас склалася в країні, в стані війни. Зустрівся з друзями, отримав враження хороше. І військові, які зараз на передовій самі, трошки змінити обстановку, тому що, знаєте, там така рутина, типу, все сіре, тебе тільки тренування, там полігони, задачі, фізо, і одразу в тебе якісь там задачі по виходу, які теж дуже важко зараз ідуть, тому що логістика дуже рушиться через дрони, все на нозі і збивається. А такі отримати враження від таких заходів, це реально круто. Вшанувати пам'ять загиблих, не тільки Хвата. Хват – це герой, прийшов в Маріуполь, типу, це незабутня людина, її всі будуть пам'ятати. Обмін досвідом саме між бойовими підрозділами, які дійсно воюють, тримають зброю в руках і знищують ворога. І вшанувати пам'ять всіх хлопців, які загинули, які зі зброєю в руках зараз боронять нашу країну. Ті люди, які не пам'ятають свою історію, не пам'ятають своїх людей і те, що вони зробили, в моєму твердому переконанню не мають майбутнього. Тому тільки в пам'яті, щоденній роботі, і ми будемо мати майбутнє і досягати своїх цілей. Мені дуже приємно, що зараз ініціативи йдуть не з великих кабінетів, а з хлопців, які пройшли. І знаєте, це тепліше і більше перспективніше. Тому особисто від себе, і як і керівництво міністерства, ми будемо підтримувати і надалі всі ініціативи, які направлені на розвиток і підтримку одне одного. Чому саме спецпризначенці, яких запросили зараз для змагань по стрільбі і кросфіту одночасно? Тому що Хват, він був командиром загону спеціального призначення снайперів в нашому окремому загоні спеціального призначення Азов. І він для мене особисто, та й для багатьох, для своїх підлеглих, для всього Азову він був прикладом того, яким має бути саме спецпризначенець. Тобто він навіть після отримання поранення в 19-му році, а це було досить таке серйозне поранення, він втратив обидві стопи, не повністю, частково, але сам факт, що у нього на обох ногах були протези. І він одразу повернувся в стрій і, умовно кажучи, чуть ли не на коляски їздив, там, виконував бойові завдання. Я утрірую, тобто він просив на Металигу мене посадіть, на БТР мене посадіть. Тобто він показував, що спецпризначеність – це не тільки про вміння стріляти, вміння бути фізично розвинутим, а це про стержень, про дух, який має бути всередині кожного подібного бійця. Рух 404 – це коло друзів, об'єднаними однією ідеєю та найкраще місце, в якому можна провести корисний час. Це людина, яка була вольова, сильна і ніколи не здавалася. Попри травмування, попри ампутацію, військовослужбовець у 22-му році продовжив воювати і захищати нашу державу. Честь і слава таким воїнам-героям. Об'єднувати всі спецпідрозділи, і вони дійсно показали хороші результати, індивідуальні результати, командні результати. Для мене було саме головне, щоб ці підрозділи, які воюють на Сході, щоб вони тут позмагалися, побачили свої кращі сторони і гірші сторони. Я дуже вдячний їм, що вони долучилися до заходу.